Полудень в Україні. На Інтері новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На Донбасі напередодні загинули двоє правоохоронців і ще троє українських бійців поранені. Вони саме були у житловому будинку в Ольховатому, коли туди влучив снаряд. Про це нам повідомили у штабі АТО. Загони терористів російських військ атакують українські блокпости агресивніше. Зараз тривають бої в районі траси Бахмутка. Напади на українські блокпости і мирні населені пункти тривали всю ніч майже по всій території Донбасу. Порівняно спокійною ця ніч видалась лише у південній частині. З мінометів бойовики обстріляли наші блокпости, що розташовані поблизу Кам'янки, Золоте, Хімік. Сьогодні зранку бойовики стріляли по нашому блокпосту, що розташовані неподалік Дебальцево, Чернухіна. Вели мінометні обстріли мирних мешканців, що живуть в місті Дебальцево. Наразі інформація щодо втрат серед мирного населення уточнюється. Почався обстріл позицій українських військових службовців на території Донецького аеропорту. Протягом 10 хвилин тривав цей обстріл. Після того, як ми повідомили про цей факт на моніторингу місії ОБСЄ, обстріл позиції українських військовиків в Донецькому аеропорту припинився. Втрат серед наших військових немає. Росія перекинула на Донбас чергову партію важкої техніки, десятки танків, гаубиці, зброю і живу силу. Усю міць цього підкріплення вже відчули наші захисники. Докладніше про ситуацію в регіоні – наші кореспонденти. В Донецькому аеропорту безперервно йдуть повномасштабні бойові дії. Також дістається позиціям силовиків навколо Литовища, селищі Піски і Первомайське. Терористи активно використовують важке озброєння, гради, артилерію, танки і великокаліберні міномети. Силовики, з якими нам вдалося поспілкуватися, впевнені, ДНРівцям знову підвезли снаряди і військових спеціалістів. Стала очищатися лота. Та очередна гуманітарна допомога, яка прийшла двома поїздами російської железної дороги, це снаряди к самоходним артилерійським установкам, снаряди к танкам, к мінометам. Ми відчули все це в повній мірі. Це воюють вже не ДНР, це воюють вже кадрові російські воєнні. Літають безпілотники, били з трьох-чотирьох сторон, дабы запутати нашу артилерію, дабы не було точного ответного удару. В штабі АТО кажуть, до України вкотре в'їхав російський так званий гуманітарний конвой із боєприпасами. За останні дві доби ми відмічаємо значне збільшення обстрілів позицій українських військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктах в зоні проведення антитерористичної операції. В усіх секторах є таке збільшення. Все це пов'язується в першу чергу з тим, що нещодавно на територію України зайшов черговий гуманітарний у лапках конвой з території Російської Федерації. Тривають на сході і бойові випробування квадрокоптера-розвідника, який редакція «Подробиць» подарувала батальйону «Айдар». Завдяки безпілотнику вдалося детально відзняти позиції ДНРівців у районі аеропорту. Ось один з опорних пунктів. Військові впевнені, такі окопи споруджували спеціалісти. А коли дрон літав над позиціями бойовиків біля Литовища, його кілька разів намагалися збити. Камера навіть зуміла зафіксувати кулі, які пролітали поруч. А в селищі Піски, що неподалік аеропорту, зараз неабиякі проблеми з продовольством. Населений пункт постійно обстрілюють, але небагато місцевих там залишилися. Переважно літніх людей, яким просто нікуди тікати. І ось сюди, незважаючи на постійні обстріли, завантаживши автомобіль і причіп продуктами, проривалися бійці одного з добровольчих батальйонів, аби передати людям їжу. Жителі фактично не имеют доступа нормального к продуктам, к магазинам. Поэтому, когда бойцы батальона АУН пошли в разведку и встретили жильцов, то есть там пожилые люди, пожилые дедушки, бабушки, стала резкая проблема, что у людей очень плохо с продобеспечением. Было принято решение, что необходимо обязательно помочь этим людям. Ольга Сас, Руслан Смещук, Олександр Данилов, телеканал «Інтер». Санкції проти Кремля треба негайно посилити, так вважає сенатор США Джон Маккейн. Він переконаний, що перемир'я на Донбасі вже фактично поховано. А останньою краплею стали повідомлення про пересування російських військ і важкої техніки вглиб Донбасу. За посилення обмежень проти Росії виступила і Литва. Про це заявив міністр закордонних справ країни Лінас Лінкевічус. А верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні вкотре закликала Росії вивести війська з України і вплинути на терористів, щоб ті нарешті дотримували перемир'я.
СБУ заарештувало екс-керівника контррозвідки Володимира Бика, якого підозрюють у державній зраді. Про це напередодні заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. За його словами, наступним буде колишній очільник СБУ Олександр Якименко. Його звинувачують у розстрілі майданівців і державній зраді. Мовляв, Якименко зі своїми поплічниками перетворив СБУ на філіал російських диверсантів. СБУ також розслідує 25 кримінальних проваджень проти колишніх працівників відомства, яких підозрюють у державній зраді і співпраці з терористами. У Харкові минулої ночі підірвали рок-бар. 11 людей поранені, 3 у тяжкому стані. Власники закладу впевнені, що це був теракт. Мовляв, кафе підірвали з політичних мотивів, бо тут збираються волонтери і допомагають бійцям добровольчих батальйонів і біженцям. Подробиці в сюжеті. Вибух стався на вулиці Римарській, що у самому центрі Харкова. Вибухнуло тут, у невеличкому барі в підвалі старого будинку. Вадим – боєць полку «Азов», саме відпочивав у цьому кафе. Вийшов на вулицю на хвилинку і здригнувся від вибуху. Все повилітало, сирени, сигналізація, все. Ну ви ж бачите, там оконних рам нету. Тобто напротив машина вон стоїть, ролетом від вікна розбила машину. Вибух був такої сили, що уламки вікон та дверей опинилися на іншому боці вулиці. Працівники кафе кажуть, осередок був просто біля барної стійки. Хтось залишив біля бару пакунок, а там була бомба. Бармен обратив увагу, я спрашивав, там чия сумка, як би ніхто не сказав, а потім пройшов взрив. От. Бармен, який був на смені, там волосся опалило, об стінку шандарахнуло його. Та ребята, які сіли на барі, зараз в неотложці. Двох відвідувачів, що постраждали найбільше, відвезли в лікарню. В них обпалені майже 50% тіла. Загиблих немає на даний час, є люди в важкому стані. Спочатку 8 постраждалих на даний час звертаються особи, які були в кафе, до лікарняних закладів. Точно цифри я сказати на даний час не можу. Вибух у пабі правоохоронці кваліфікували як теракт та порушили кримінальне провадження. Переконані, що це саме теракт, і працівники закладу, кажуть, поплатилися за свої проукраїнські настрої. Ми збираємо для дітей-сирот, ми збираємо для одежду, для біженців, які і також продукти. Також ми, звісно, збираємо гроші на армію. И я просто, ну, как бы у меня есть подозрение, что мы своей открытым такими действиями мы мешаем кому-то вести другую политику. За словами директора закладу, їм і раніше погрожували телефоном та в соцмережах. Але ніхто не вірив, що погрози втілять у життя. Свої двері бар відчинить тепер не скоро. Всередині все розтрощено. Проте свою волонтерську діяльність у закладі припиняти не збираються. Ольга Коростельова, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Ще один вибух стався на Харківщині в районі залізничної станції «Схар» у Чугуївському районі. У цей момент полотном рухався майже порожній вантажний потяг, тож постраждалих немає. Сліди вибухівки експерти знайшли під одним із вагонів. Тепер справу вивчає місцеве СБУ. Зараз рельси вже відремонтували. Сьогодні ввечері Центрвиборчком планує підбити підсумки виборів за партійними списками. Про це повідомив голова ЦВК Михайло Охендовський. А от визначати всіх переможців по мажоритарці вчасно не зможуть через перерахунок голосів у кількох округах за рішенням судів. Втім, за словами Охендовського, це не вплине на легітимність нового парламенту і не затримає початку його роботи. Просто депутати зі спірних округів отримають мандати трохи пізніше. Голоси перераховують у 38-му окрузі на Дніпропетровщині і 63-му на Житомирщині. На цей момент у нас немає серйозних підстав для сумнівів щодо можливості встановлення результатів виборів в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі завтра, 10 листопада. Очевидно, що засідання Центральної виборчої комісії розпочнеться достатньо пізно увечері, після того, як ми отримаємо протоколи тих окружних виборчих комісій з поміткою уточнені, які ще чекають Центральної виборчої комісії. Сіра зона під боком України. Придністров'я – анклав, який 92-го року за участі Росії спробував відокремитись від Молдови. Військові дії тут тривали 5 місяців, після чого було підписано угоду про припинення вогню. Тоді Москва під приводом миротворчого контингенту фактично взяла під контроль цю територію і вже 22 роки диктує там свою волю. У невизнаній ніким республіці, долю якої може повторити Донбас, побували наші кореспонденти.
Поїзд Одеса-Кишинів зараз єдиний, на якому можна дістатися до Тирасполя. Його пустили через Придністров'я лише кілька років тому. Закрили, коли бунт були в Придністров'ї. Офіційно вокзал Тирасполя не значиться ні в одному списку залізничних станцій. Придністров'я не визнане ніким, а значить і станції такої немає. Нас ніхто не признає. 200 кілометрів з півночі на південь, 50 із заходу на схід. Шматок території, який відколовся від Молдови в далекому 92-му. Дністер відокремлює визнану світом Молдову від невизнаного Придністров'я. Річка розділила не тільки територію, вона пройшла по долях людей. У Кишиневі – латиниця, в Тирасполі – кирилиця. Там молдавська мова, тут російська. Кишинів іде у Євросоюз, Тирасполь тягнеться до Росії. Воно нам то не надо, Європа. В Україну громадян Придністров'я не пропустять. Інша справа з паспортом Молдови. Придністровський паспорт у Валентина глибоко на дні дорожньої сумки. Тільки на території Придністров'я. Більше ніде не приймають його. Як і у більшості, у нього є російський і молдавський. Багато хто отримує ще й український. Просто ми не знаємо, що завтра буде. Найбільші радянські музеї під відкритим небом. Так Придністров'я описують європейські путівники. Живуть похуже, мабуть, ніж у вас на Україні. Ось і Ленін, і герб із серпом і молотом, і гімн з радянського ретро. Цензура теж, як в СРСР. Опозиції немає. Не знайдеш іноземних банків і банкоматів. Мобільний зв'язок із перебоями. Перше, що кидається в очі, на вулицях тільки люди похилого віку. Це... в городі, в Москві, де є робота. Або в Україні. Наприклад, тут, на кордоні в Одеській області. Підіть навіть в будь-який магазин, вони везде працюють. Всі з Придністров'я. Вести бізнес у Придністров'ї майже неможливо. Подвійне розмитнення, подвійні податки. У Тирасполі, Кишиневі. З придністровською пропискою на європейський ринок не вийдеш. Як свободно от продукцію можна продати, а так через Кишиню у нас все оформляти. По всьому Придністров'ю розкидані блокпости російських військ. У Тирасполі їх називають миротворцями. У Кишиневі – безпосередніми учасниками конфлікту. Знаходиться незаконно на нашій території. І ми постійно настаємо на тому, щоб ці воєнні покинули нашу країну. А Росія є інтересуюча країна, і вона не скриває. Вона, наоборот, допомагає фінансово, підтримує, створює практично от цей режим. Росія доплачує придністровським пенсіонерам по 15 доларів на місяць. Віддає газ Тирасполю в 5 разів дешевше, ніж Кишиневу. І не вимагає сплатити борги. Зачем захватывать цю страну, когда можно контролировать небольшую территорию, без которой, скорее всего, будет очень сложно говорить серьезно о вступлении в Евросоюз. Як повернути Придністров'я? Топ-тема на молдавському телебаченні. Шляху поки не видно. Змагатися з Росією виходить погано. Придністров'я залишається сірою зоною поза законами. А на придністровському телепросторі в останні місяці – нова тема. Як захиститися вже не від Кишинева, а від Києва? Росія знову в ролі рятівника. 10 російських каналів і один місцевий. Придністров'я бачить ворогів з усіх боків. Молдавські канали тут відключили давно. Наталя Полякова, Лариса Задорожна, Світлана Тронова, Одеса, Тирасполь, Кишинів. Під гаслами «За єдину Україну» в Маріуполі на центральній площі напередодні пройшло народне віче. Усі разом думали, як захистити місто від російських окупантів, що стоять за десяток кілометрів. З українськими прапорами в руках маріупольці звернулися до центральної влади в Києві з вимогою не здавати місто. І зібрали підписи, щоб перейменувати площу Леніна на площу Свободи, а проспект Леніна на проспект Миру. Мы много видели, ездили по Украине, западной видели, центр и восток. Мы знаем, что это единая страна, единая нация. И мы не хотим жить в непонятном ДНР, в России. Мы украинцы, мы хотим жить здесь. З Івано-Франківська привезла собі і чоловіку. Була там у гостях, у брата подарував і сказав, це обереги, ви в Маріуполі наш форпост. Бережіть нашу рідну неньку Україну. Ми на вас надіємось. Сказала, так і буде.
У Кіровограді волонтери організували курси самооборони для дівчат. Заняття проходитимуть щотижня у приміщенні педагогічного університету безплатно. Запрошують жінок різного віку, навчають нескладних прийомів захисту за допомогою підручних засобів – ручок, ключів, пасків. А психологи дають поради, як не розгубитися в стресовій ситуації. Опановувати навички самозахисту допомагають професійні спортсмени і учасники АТО. Так як сьогодні наші хлопці боронять нашу неньку, ми вирішили власними силами від нашої організації провести такий от цікавий тренінг для того, щоб дівчата могли правильно за себе та вчасно постояти, коли будуть повертатись там чи то з навчання, чи то з роботи додому. Дійсно, дуже легко, просто потрібно ловити деякі моменти, освоїти, і можна використовувати. У Каталонії підбили підсумки народного опитування. 80% респондентів висловили за відокремлення від Іспанії. Це опитування не референдум і не має жодної юридичної сили. Нагадую, офіційний референдум Конституційний суд Іспанії проводити заборонив. Німеччина відсвяткувала 25-ту річницю падіння Берлінської стіни. Про атмосферу свята та історичні події суголосні сучасним викликам наші кореспонденти. За 25 років після падіння Берлінської стіни у Європі говорять про стіну нову, не бетонну, а політичну. Про стіну як символ холодної війни. Російська агресія проти України, анексія Криму. Все це нагадує європейським політикам про прірву між Росією та Заходом, яка лише збільшується. Згадував це навіть Михайло Горбачов, що приїхав до Берліна захищати перед Ангелою Меркель політику Путіна. Європейська і світова політика не витримали іспитання обновлением, новыми условиями глобального мира после холодной войны. Мир стоит на грани холодной, новой холодной войны, а некоторые уже говорят, что она уже началась. Про Україну говорила й Ангела Меркель, хоча на подібних заходах вона рідко торкається актуальних політичних питань. Канцлер Німеччини, що вирісла у розділеній країні, змінила традицію. День падіння стіни – це послання, в тому числі й українцям. У нас є сила творити, ми можемо змінювати все на краще. Це послання падіння стіни. Воно адресоване нам, німцям, але й іншим народам. Цими днями особливо воно стосується українців, мешканців Сирії та Іраку. У Берліні на честь пам'ятної дати свято триває вже не перший день. Біля Бранденбурзьких воріт влаштували гучний концерт. А пізно ввечері вздовж лінії, де колись проходив мур, у небо злетіли сотні яскравих кульок. Як символ того, що все погане може легко відлетіти в забуття. Оксана Кундіренко і Тетяна Логунова. Новини телеканал Інтер. Лідера іракських терористів поранено. Про це заявило Міністерство оборони Іраку. Абу Бакр Аль-Багдаді, керівник організації «Ісламська держава», потрапив під обстріл літаків США. Разом із союзниками вони розбомбили автоколони терористів неподалік іракського Мосула. Знищили 10 автівок із ватажками угруповання. У пораненні Аль-Багдаді впевнена іракська преса, що посилається на інформаторів всередині організації. Втім, офіційний Вашингтон чи Лондон поки що не беруться підтвердити, чи був в автоколоні саме Багдаді. Абсолютне підтвердження, що вбито чи поранено лідера терористів, займе кілька днів. Проте не треба квапитися з висновками і думати, що смерть одного вождя матиме вирішальні наслідки для їхньої організації. Вони оберуть нового лідера. Несподіване підкріплення отримали протестувальники в Гонконгу. До студентів, які влаштували власний майдан, приєдналися фермери. У мегаполісі досі є передмістя, де селяни вирощують городину. З того й живуть. Згідно з планом розбудови Гонконгу, тисячі фермерів змушені будуть виїхати зі своїх будиночків, щоб на їхньому місці побудували висотки. Адже у велелюдному місці гостро не вистачає житла і майданчиків для його будівництва. Нагадаю, що протести в Гонконгу тривають вже понад місяць, то стихають, то спалахують із новою силою. Якщо цей план спрацює, то вони захоплюватимуть більше і більше землі, на якій ми зараз вирощуємо овочі. Замість городу тут будуть хмарочоси, а ми залишимося на вулиці.
Жодних стосунків із російськими чи китайськими красунями. Такий наказ для всіх своїх армійців видало Міністерство оборони Британії. У внутрішньому документі, що просочився у британську пресу, йдеться, агенти ФСБ, наступник радянського КДБ, можуть спробувати заманити британських чиновників у ліжко, а потім їх шантажувати. Саме таку тактику широко використовували під час холодної війни. Про будь-які інтимні стосунки з іноземками офіцери тепер мають повідомляти у штаб, адже, можливо, за ними закріпили жінку-шпигуна. Унікальна космічна місія, на яку науковці покладають велике сподівання, досягла фінального етапу. Зонд «Розетта», подолавши 800 мільйонів кілометрів, має висадити дослідницьку лабораторію на поверхню комети. Що очікують там знайти і чому не все може вдатися, знає Оксана Кондіренко. Це була подорож довжиною майже в 10 років і 6 мільярдів кілометрів через сонячну систему. Тепер нарешті час настав. «Розетта» – дистанційно керований космічний корабель, розгорне лабораторію, щоб вперше в історії висадитися на комету. Уявіть собі, що це комета. Модель приблизно 1:1000. Тобто реально вона у 1000 разів більша. Ось тут приблизно буде місце висадки. Це найбільш плоска частина, яку ми знайшли. Висадка завдання не з легких. Розроблена Європейським космічним агентством 100-кілограмова лабораторія приземлиться на комету Чурюмова-Герасименко. Для цього використає спеціальні гарпуни, адже комета обертається навколо Сонця зі швидкістю 135 тисяч кілометрів на годину. Якщо все пройде вдало, лабораторія цілий рік аналізуватиме хімічний склад ґрунту. Сама по собі лабораторія – це наче глазур на торті, бо торт – це сама Розетта, що кружляє орбітою. Мабуть, найважливіші аналізи – це багатий на карбон ґрунт комети. Його треба буде зібрати. Астрофізики вважають, що комети складаються зі стародавнього льоду і попелу, що існує ще із часів зародження сонячної системи. За однією з теорій, складні молекули карбону колись допомогли створити Землю. Завдяки цим дослідженням учені краще зрозуміють, як формувалися планети нашої системи. Ми ніби зазирнемо назад у минуле. Все тому, що комети з тих часів майже не змінилися, збереглися у первозданному вигляді. Лабораторія відокремиться від Розетти і вирушить до комети за кілька тижнів. Щойно вона опиниться на поверхні, розпочне роботу, що триватиме аж до грудня наступного року. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер. Українські пісні з польським акцентом. Хіти галицького гурту «Перкалаба» проспівали польські музики. Їм так припала до душі творчість наших гуцулів, що й назву собі придумали схожу – «Паприкалаба». Чому їхні концерти цікаво не лише слухати, а й дивитись, знають наші івано-франківські кореспонденти. До українських пісень додали трішки власної автентики, змінили тональність і знайомі твори зазвучали по-новому. Адже музичні інструменти, на яких грають у гурті, виросли на грядках. Якщо придивитися уважно, видно, що духові зроблені з моркви та огірка, а ударні – це тюнінговані гарбузи капуста. Ми такі веселі, ми такі богаті, дідо бородати нам треба до хати. Бенджамін, Діана, Ірке, Бася, Ава – основа гурту. Ще четверо – їхні українські друзі. Разом вони 3 роки. Ідея грати на овочах виникла спонтанно. Починали от такої ідеї, що треба робити такий презент для Перкалаби, коли група з Івано-Франківськ, коли вони приїхали в Варшаві. Ми думали, що треба робити кавер-бенд для них, але треба робити кавер-бенд такий необічний. І з цього ми вирішили, що краще грати на овочі, тому що потім може їх кушати. Оригінальні інструменти видають незвичайні нові звуки. Незручність в одному – овочі доводиться часто міняти. От він вже місяць, але мені приємно на ньому грати. Він вже такий чорний, але грає. Як виготовити інструменти з городини, прихильники овочевої музики придумали самі. Як і те, що дозволить зберегти їх довше. Я граю на швейцарі. Ну, я спочатку робила це з перця, але він мокрий. І я придумала так, що якщо я таку маленьку тикву візьму, то вона висихає, і вона служить мені довго, вже 2 роки. Музиканти кажуть, таким чином дарують улюбленим пісням нове життя. І показали гостям, як і собі змайструвати такі. Ми взяли моркву, часу забрало це у нас небагато, ну хвилин 10, напевно. Ми обрізали 2 краї і зробили дірку. Це має бути або сопілка, або флейта, щось в такому плані. Незвичайні інструменти зазвучали навіть у руках аматорів. Поціновувачі музики погоджуються, ідея не лише цікава, а й оригінальна. До того ж, такі інструменти недорогі, на відміну від професійних, тож мають усі шанси стати народними.
Ігор Цуркан, Зіновій Автанас, новини телеканалу Інтер. І поки що це все. З побажаннями легкого робочого тижня я прощаюсь до 14-го. Щастя!